10 травня Рокі Коні, лідеру гурту U2 Боно, виповнюється 51 рік. З цієї нагоди Гутен Морген оголошує 5 найцікавіших фактів про співака, без якого не можна уявити сучасну музику. Уявіть, Боно стверджує, що свій псевдонім стягнув з назви магазина слухових апаратів. Далекого 1986-го Боно так запрацювався над 5-м студійником U2, що просто забув про день народження своєї дружини. Вибаченням для Елісон послугувало написання пісні «Sweet Thing». І вона, звісно ж, пробачила, а за 2 роки знялась у кліпі на цю композицію. За свої 51 рік Боно встиг попрацювати з Лучано Паваротті, Джей Ло, Френком Сінатрою та іншими видатними постатями в історії світової музики. 2000 року ірландські студенти надумали відзняти фільм про співака і надрукували оголошення про пошук двійника на головну роль. Довго шукати не довелось. На заклик відгукнувся ніхто інший, як сам Боно. Стрічка отримала назву «Спостереження Боно». У свій 44-й день народження співак просто відправився до одного з нью-йоркських кінотеатрів, аби переглянути фільм «Троє». А от чим займатиметься Боно сьогодні, можна лише здогадуватись. Але в тому, що він ще не раз здивує світ, можна не сумніватися.